На високому замку Асі дуже подобається гуляти, але сьогодні тут без зупину тріщать і падають гілки. Тому нині прогулянка буде короткою. Боюсь собачку гуляти. Дуже мені страшно. Навіть не знаю, що робити. Що якісь служби паркові нічого, напевно, не можуть зробити. Бодай щось зробити. Комунальники таки намагались, та передбачити, де обірветься гіляка, неможливо. Замерзлий дощ жорстоко руйнує навіть молоді і міцні стовбури. Найбільша небезпека то у нас у парках, де на висоті. Це високий замок, знесіння. В цих парках буквально чуть не кожної години падають дерева, а гілки – це буквально кожних півгодини. Бачимо, що падають гілки. А ось це вже сьомий виклик аварійної бригади «Львівсвітла». Кажуть, другий день поспіль, не мають перепочинку. Де люди подзвонять, нам дзвонять на гарячу лінію, і ми зразу їм туди. По телефоні зразу виїжджаємо. Сюди ви за викликом приїхали? Так, за викликом. Подзвонили, що дерево впало, ми сюди приїхали. Обірваний дріт відновлюють одразу ж, інакше ввечері дорога залишиться взагалі без освітлення. Аби убезпечити водіїв та пішоходів, вулиці цими днями інспектують у всіх районах міста. Я їхав, дивився на Клепарський, велика гілка лежить. Ми викликали аварійну бригаду і забрали. Та все ж на вулицях людям більше докучають не так обламані гілки, як калюжі і мокрий сніг. Те, що прочищаємо, щоб вода стікала, то все. Ось сніг відкидаємо. Щоб не було, тут машини проїжджали. Так нормально все. А от у парках цими днями не затишно. Тож і навідуватися туди не радять. Надто пильними варто бути поруч із обледенілими тополями та каштанами. Ці дерева особливо крихкі. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.